жителі Тернопільщини стали на захист України. У центрах комплектування та соцпідтримки кілька днів були черги, в них стояли цілодобово. У 58 років добровільно долучився до Збройних сил України професор з Тернополя. Такої біди в новітній державності в нас ще не було, щоб одна з найпотужніших у військовому плані держава напала на нас, і відповідно потрібно боротися. У лютому з Тернополя на підсилення Збройних сил України вирушили добровольці добровольчого українського корпусу. Якщо ми не зупинимо ворога на сході, на півдні, на півночі, незалежно де цей ворог буде, він вернеться сюди. 24 лютого загинув морпіх із Бережан Віталій Скакун. Він підірвав генічеський міст разом з собою. Так боєць сповільнив просування російських військ. Я ухвалив рішення про нагородження звання Героя України Скакуна Віталія Володимировича, сапера 35-ї окремої бригади морської піхоти, посмертно. Ціною власного життя він підірвав міст. Дзвінок від дочки. Вона плаче, каже: мама, нема нашого Віталія. Нема, ми його бачили по телебаченню, загинув. Він зробив правильно. Я прийняла це. Військові з острова Зміїний стали символом опору. Їхня відповідь російському крейсеру «Москва» стала крилатою фразою. Морпіх на псевдо «Локі» командував групою на острові. 2 місяці пробув у полоні разом із побратимами. Коли корабель підійшов ближче, ми вже замітили, що це крейсер «Москва». Типа, здавайтесь, іначе будемо обстріляні. Мої морські піхотинці включно сказали, що ми здаватися не будемо до самого краю. Бійці з Тернопільщини до останнього боронили Маріуполь. Один із захисників «Азовсталі» – тернополянин Михайло Діанов. Фото пораненого морпіха облетіло соцмережі. Так рідні дізналися, що боєць живий. Згодом він потрапив у полон росіян. Бачити, що він живий – це велике щастя. І що ходити може – це також велике щастя. Пліч-опліч з бійцями стали парамедики. Одна з них – Катерина Поліщук, на псевдо «Пташка». Її пісні з Азовсталі стали символом незламності. Нові земля гуде, радіють гори, степи, бо нас Набій благословив священий дух Мазепи. Зірки згоряють, а ми будемо жити вічно, народ, як і Маріуполь, Україна. Це назавжди. Все буде добре. Все буде Україна. 21 вересня Катерину Поліщук та Михайла Діанова звільнили з полону. Долучилася до лав добровольців і тернополянка Лілія Мусіхіна. Жінка волонтерила ще під час Революції Гідності. Згодом допомагала бійцям. Тепер вона воює. Ми всі прийшли сюди вмирати за Україну. В перші тижні нам перемкнули якийсь вимикач. Ви прийшли не вмирати, ви прийшли вбивати. Це ворог, всього-навсього ворог, його треба знищити. Захисник з Кременеччини Назар Гушпет під Харковом зняв відео з синичкою. Пташка прилетіла до бійця в окоп і сіла йому на плече. Відео стало популярним в Україні та за кордоном. 21-річний Василь Пізняк підписав контракт із Збройними силами України, не сказавши батькам. Ваха воює на фронті з жовтня. Я цей день ніколи не забуду. Вони нас почали штурмувати. З 6 ранку почали вже накривати мінометка, танки. Бій був 10 годин, дуже був важкий. У нас вже боєприпасів не було. Ну, ми якось протрималися. Ну, тоді я вже з всіма попрощався. Просто в думках взяв телефон, подивився фотку мами. Танкіст зі Збаража потрапив на обкладинку матеріалу «Форбс». Чоловік воює з 2014 року, знімає відео про будні бійців та публікує їх в соцмережах. Люди повинні знати, що ми не розважаємося, що ми не просто сидимо, байдикуємо, а ми дійсно працюємо. Дійсно працюємо і захищаємо нашу країну. Не тільки для себе, але й для всіх них.